Привіт, з вами Кам'я Стар і моя сестричка Каріна. Сьогодні ми з нею будемо робити слайми. І для цього нам понадобиться піна для бриття, Ложечка. шпажка, щоб все перемішати Або там паличка. нормально. Треба. Тетраборат натрія. Його можна придбати в аптеці. Він продається в кожній аптеці. І блістки, якщо ви захочете, там бісер, не знаю, оцей пінопласт мелкий. Ну, і ми вже предварительно налили сюди і клей, і пену для Нам бриття. ще лоток понадобиться. Да, і лоток, молодець. І ми Щоб його туди положити, треба ємкость. Да. І ми тепер це все діло перемішуємо. У нас перемішається, а потім ми додаємо тетраборат натрія. Я буду ложечки писати. Так. А поки Карінка домішує, я добавлю тетраборат натрія. Добавляємо десь 2-3 капельки. Потім, якщо понадобиться, додамо ще. Спочатку не переборщайте. Так. А тепер мішаю. У нас такий получиться флафі слайм. Він у нас, ми повинні його мішати, поки він не буде отлипати від стінок лоточка, там, тарілки, не знаю, в чому ви там мішаєте, і від ложки. А потім ми просто беремо його в руках і мішаємо десь 5-10 минут. Опа. Так. А ми будемо продовжувати мішати. Побачимося тоді, коли він у нас вже трохи загустіє. Так, він у нас ось вже загустіває. А мене так. Все. Він у нас ось вже отлипає. І скоро ми його будемо починати вже мішати в руках. Спочатку треба, щоб оцей весь лізун відпадав від стінок і захватив оце все оставше за собою. Так. Мене п'є. В лоточку ми, мабуть, мішати будемо десь около 5-10 минут десь, а потім десь 10 минут мішаємо його в руках. В общем, щоб він загустів нормально. Ось він вже у мене загустів. Юху. Так. У Каріни ще чуть-чуть жидкий, а у мене вже отліпає от лоточка. Звісно, я просто лазу його ловлю. Да, Карінка перший раз слайм робить, а я вже пару разів його робила. Звісно. Взагалі, я колись планувала слайм зняти, але у нас не вийшло, тому що, не знаю. Ну от сьогодні ми робимо на відео слайм. Ось, подивіться. Не успіла. Так. В общем, ось, подивіться, він вже почти все за собою захватив. Мене захвачує. Ще пару минут помішаємо і побачимося тоді, коли ми його в руках вже будемо жмакати. Так, в общем, я вже почала чуть-чуть його починати трогати, а Каріна ще мішає, бо в неї він ще доволі ріденький. Не знаю, чого ми вже... Другий раз, каже. Я повсилась. Да. Потім Каріна вже, мабуть, не знаю, по-моєму, ми вже і клей, тільки що ще додавали, чи пену, я вже не пам'ятаю. Мішаємо вже, мабуть, минут 5. Пену ми додавали. Минут 5 без камери ми вже, мабуть, мішаємо. Ось, подивіться. У мене він уже, можна сказати, получився. А в мене? Трошечки. Ну, попробуй взяти його в руки. Так, в общем, я чуть-чуть помішаю і будемо приступати до наповнителя. Звісно. Мене із-за нього один раз стали таким. Ну, ти мішай поки просто отак в пальчиках, як я тільки що мішала. А я тепер отак уже мішаю. Подивіться, він практично не липне. Так.
мішаємо. Вони такі прям флафі слайм получились. У мене липучка якась. У мене прикольні, подивіться. Дивіться, я слайм скільки забрала. Ай. Зараз спробую на столі його Ну, покліпати. слайм крутий, може, получився. Тихенько я хочу послухати, як він може чувакає. Він чувакає і тягнеться круто. В общем, Каріна домішає, і ми будемо приступати разом до наповнителя. Ну, ми ось... Як завжди розовими. Да, у Каріни все розове, як ви бачите, навіть плаття у неї розове. Кам'яна піжама. Ні, це не піжама. Зараз я покажу все в кармашку. У Карінки там в кармашику є... Почитайте. Там Напишіть в коментарях, що тут написано. Там написано For my sweet dreams. Так, Карінка, сідай, Хто будемо зізнав? вибирати. Так. Напишіть в коментарях. Да. А як перекладаєте, ви напишіть в коментарях. Я то знаю. Так, Карінка додавала. Давай я покажу, який іменно блісток. Ось Карінка вибрала отакі блістки. А я, Не наверное, видно. Я добавлю. я, наверное, отакі виберу. Або зелені, може, такі. Напишіть в коментарях, які мені з цих двох вибрати. Ой, як багато. Може. Я, наверное, сині зроблю. Все. Так. Так, я Я добавляю. флафі слайм роблю. Да, це флафі слайм, Карін. Так, ось мої блісточки. Я Їх добавляю. буде не видно. Буде. Воно то. Уху, багато. Оп-оп-оп-оп. Я його тільки совітила. А мене луни попилипали. Так, у нас получилося такі Мене слайм слайми. їсть. Отакі. Чуєте? Вони хрустять. Не знаю, на камеру чи чутно. Ура! Ось, подивіться, які вони у нас прикольні получились. Ну, ми, мабуть, з вами потихеньку будемо вже починати прощатися. А ні, я вам ще хотіла кое-що показати. Сьогодні я ще робила отакий ось слайм. Там у мене внутрі білий, ой, жовтий бісер отакий. У мене слайм. Його буде на камінь не видно. Кажу вам сразу. У мене отакий сьогодні слайм вийшов. А в мене такий. Ну, нам понравився результат, да, Карін? Тобі понравився результат цього Ти слайму? покажу. Так, Що у мене вона, руки в якщо бачиш? блістках. Ну, все нормально. Кауна. Так, у мене всі руки в блістках і сам лізун в блісточках. Ну, мені він дуже сподобався. Рекомендую цей рецепт, вони прям І флафі. мені. У нас буде 3 слайма. А якщо ви хочете ще одне відео, подобне відео зі слаймами, пишіть о цьому в коментарях. Ну куди? І, возможно, якщо я даже зніму, то ці слайми будуть другі. Можливо, якщо у мене буде пінопласт, то зробимо з Да хто пінопластом. зніме? Ура! І цвітні. Ну, Цвітні. ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ставте лайки, підписуйтесь. І що робіть, Карінка? Ставте лайки! Всім пока-пока!